Ребята, мы сейчас находимся на море и видим настоящую черепаху. Настоящая морская черепаха. Ой, клас! Песочек який класний! Ой! Гляньте, яка красота! Як цього року класно, да? Чисто! Клас! Ми! Холодно! Oh.
на воді лежать. Вже сердиться. Вже бачите, сердиться, як він да. Ніжкою? Коли цапа так ніжкою робить, отак, то він готується когось буцнути. Ми на бризарні. Столову. Ресторанчик. Ну, там, де ми їмо. Ось по такій території, скрізь є дерева, такі маленькі будиночки на 2 номера або на 4. Це ось Юра, він дуже поспішає, в нього є ключі, він нас закриває номер. Щоб тут потрапити до ресторанчика, потрібно вийти за територію.
і перейти через дерево. Чого зупинився? Тут можна щось собі вибрати. Це наш столик. Міємо сухарики. А це тортик «Ніжність». Згідно меню. А це основна страва. Ось така ось. Вино ще є. І чай.